філософський потенціал українського фольклору. Український фольклор надзвичайно різноманітний. Систематизувати, описати його мудрість, яка виражалася в міфах, казках, народних піснях, прислів'ях, погорілках, замовляннях, загадках, звичаях, обрядах, практично неможливо. Справа не лише в тому, що фольклор дійшов до нас не в повному об'ємі, часто в спотвореному, далекому від первісності вигляді. Він і не може бути повним, автентичним, адже фольклор – породження усної культури. Його твори не фіксуються, їхні межі розмиті. Вони трансформуються, породжують двійників. Так само важко говорити про архаїчний світогляд, виражений в цьому фольклорі. Існують різні способи описати його. Правда, в даному випадку автори послуговуються такими поняттями, як світогляд давніх слов'ян, східнослов'янська міфологія, давньослов'янська міфологія, давньоукраїнський політеїзм, дохристиянські вірування давнього населення України, українська міфологія тощо. Деякі дослідники дотримуються думки, що прабатьківщиною слов'янства був регіон між Дніпром та Віслою. Переважно це українські етнічні території, тому тут, особливо в районі Полісся, Волині, Карпат, фольклорі збереглося багато архаїки. Український фольклор є одним із головних джерел реконструкції давньослов'янської культури, особливо її східного варіанту. Він також є важливим джерелом української культури. Його осмислення, стереотипи передавалися українцям і навіть сьогодні відіграють певну роль в їхньому світосприйнятті. Тому є сенс вести мову про український архаїчний світогляд, який багато в чому співпадає зі слов'янською міфологією або язичництвом. Свого часу Арсен Річинський, який не лише добре знав український фольклор, а й був людиною філософського складу мислення, спробував виділити головні риси цього світогляду. Ця спроба, на нашу думку, заслуговує на увагу. Тому наведемо основні міркування Арсена Річинського. Першою рисою він вважав відсутність будь-яких посередників між людиною і божеством. Господар дому, а також господиня самі є виконавцями усіх священнодіянь, обрядів і встановлюють безпосередній містичний зв'язок між собою та божеством, цілим світом і всіма космічними силами. Друга риса – почуття інтимної близькості між людиною та Богом. Третє – космічне почуття, що дає можливість, переступаючи границю простору, часу і навіть поодиноких істот, відчути єдність світу та ілюзорність теперішнього поділу речей. Можна виділити низку базових світоглядних ідей в українському фольклорі, які мають переважно образне вирішення. Образність, як відмічалося, характерна риса архаїчного мислення. Одним із важливих його ідей образів є світове дерево. Це універсальний образ, притаманний не лише індоєвропейцям. Він зустрічається в індійських, австралійських, африканських та інших культурних традиціях. У давньоукраїнському фольклорі світовим деревом є райське дерево – явір, дуб, сосна, береза, яблуня, горобина тощо. Триярусна вертикальна структура світового дерева відповідає триєдині просторовій моделі світу – небові, землі та підземеллю. Як відомо, трійця – один із центральних символів індоєвропейських народів. З основними частинами світового дерева пов'язуються різні істоти і світила. З вершиною та гілками – птахи, сонце, місяць, зі стовбуром – бджоли, з коренем – змії, бобри і таке інше. Сереподвір'я – зелений явір, під тим явором – чорні бобри. Навосерединки – ярії пчоли, а на вершечку – сиві соколи. Так співається в одній із колядок. Світове дерево часто зображується серед первісного моря, тобто хаосу. Ну, знову ж таки, цитую одну із колядок. Якщо не було початку світа, то ще не було неба, ні землі, а лише було широке море, а на тім морі явір зелений. Тема світового дерева фігурує не лише в піснях, вона знайшла вираз у різноманітних зображеннях та домашньому начинні, писанках, керамічних виробах, вишивках тощо. З образом світового дерева пов'язана ідея творення світу. Це творення відбувається як подолання хаосу. Йдеться про те, що спочатку існувала водна стихія, серед якої знаходилося дерево. На цьому дереві сиділи птахи.
як правило, їх троє. Вони дістають зна землю і починають впорядковувати світ. Така картина представлена в давніх колядках, відомих нам у кількох варіантах. Микола Костомаров вказував на їхню близькість з гімнами Рігведи, де йдеться про дерево, з якого створені небо і земля. Творення світу в деяких фольклорних творах пов'язується з ідеєю образом світового яйця. Воно – символ життя, життєвої сили. Космічна функція цього образу в українській міфології має свої паралелі в міфології індійській. Так в Махабхараті творець світу Брахма народжується у світовому яйці, золотому зародку, що плаває водами первісного океану. Цей образ пов'язується з символом раю достатку, казка про яйце й рейце, фігурує в українських волобочних та весільних піснях, відіграє важливу роль у ритуалах родючості. Із яйця вважалося виникло сонце, тому воно золоте, також із нього виник рід людський. У весняній обрядовості українців, як і в інших слов'ян, яйце посідає важливе місце. Виїзд на першу оранку відбувався з хлібом, сіллю, з білим яйцем. Яйце розбивали об голову коня чи вола, якими орали. Також яйця закопували в землю, качали по засіяному полю. Розписи українських яєць крашенок, які є важливим атрибутом Великодньої свята, містять космогонічні мотиви, зображення небесних світил, світового дерева і так далі. Зустрічається в давніх піснях ідея органічного зв'язку людини з природним середовищем. Частина тіла героя чи героїні пісні перетворюється на природні об'єкти. В одній з пісень сестра, звертаючись до брата, каже: «У морі вода моя кровонька, у лузі трава моя коцонька, у полі ягоди мої сльозоньки, у морі рибонька тіло біленько». Дослідники в цих піснях знаходять відгомін міфу про першу людину, в результаті жертвоприношення, розчленування якої виникли природні об'єкти. Подібного роду міф про Порушу є в Рігведі. Такі уявлення можуть відображати ідеї метемпсихозу, перевтілення людини після її смерті в частини живої чи неживої природи. Ця ідея є популярною в українському фольклорі і набуває різноманітних форм. Вона в дещо прихованій християнізованій формі озвучена в творі «Ключ царства небесного» українського письменника-полеміста Герасима Смотрицького. Простежується в романтичних баладах Шевченка, Причинна, Лілея, Лісові пісні Лесі Українки, Волині, роману Волинь Улаза Самчука тощо. В українських піснях зустрічаються ідеї образи шлюбу сонця і місяця, змієборства, купальського очищення та інші, що мають світоглядне навантаження. Світ у фольклорних джерелах описується системою подвійних протиставлень, бінарних опозицій, які визначають просторові, часові, соціальні та інші характеристики. Це доля, недоля, життя, смерть, правда, кривда, чоловік, жінка, небо, земля, південь, північ, день, ніч, вогонь, вода, сонце, місяць, молодий, старий, білий, чорний. Дуалістичний принцип протиставлення доброго, поганого для колективу часто реалізовувався в міфологічних персонажах, наділених позитивними чи негативними явищами. Поширеним сюжетом у казках є боротьба богатиря зі змієм, що потім знайшло втілення в іконографії, іконописні зображення Юрія Змієборця. Простежується чимало цікавих паралелей між ідеями, образами українського фольклору і відповідними ідеями в міфології філософських народів – стародавніх греків та індусів. Проте, якщо давньогрецька і ведійська міфології отримали своє філософське продовження, то цього, на жаль, не скажеш про давньоукраїнський фольклор. Виникає питання, чому проукраїнці не могли скористатися багатими надбаннями свого фольклору і не вивели його ідеї на філософський рівень, як це сталося в античній Греції, Індії чи Китаї.